Всім привіт! Мене звати Наталя Чебишева, я керівниця навчального центру Таскомбанк. LMS Колаборатор – це навчальна платформа, яку ми використовуємо в адаптації наших працівників. Тобто ми, як навчальний центр, приймаємо певну участь, допомагаємо з легкістю пройти нашим працівникам саме адаптаційний період 3 місяці. Система дозволяє нам до прийняття працівників провести деяку оцінку компетенцій та професійного досвіду нашого кандидата. До цього залучаються рекрутери, і вони можуть завдяки системі саме запитати, оцінити або провести тестування такого кандидата. Другий етап, коли приймається вже новоприйнятий працівник, ми призначаємо в перший день. Це курс «Ласкаво просимо в Таскомбанк». Саме цей курс знайомить нашого працівника з оргструктурою, знайомить з нашим банком, місією, цінностями, з членами правління, з нашою корпоративною культурою. Але на другий день у нас призначаються обов'язкові програми навчання на вимогу регулятора. Це декілька напрямків: охорона праці, пожежна безпека, це інформаційна безпека, це комплаєнс і фінмоніторинг. Це обов'язково те, що проходить за декілька днів наш працівник. Ми контролюємо цей процес і завдяки LMS Колаборатор нагадуємо про те, що в нього призначені важливі курси, нагадуємо його керівнику про те, що він повинен проконтролювати, ну і звітуємось. Певні категорії у нас працівників під час завершення онбордингу проходять кадрову комісію. На кадрову комісію саме ми, як навчальний центр, підказуємо, чи пройшли вони обов'язкові курси навчання. Це те, що стосується всіх працівників. А далі у нас вже є розподіл в залежності, яку посаду займає наш новоприйнятий працівник. Завдяки LMS Колаборатору ми реалізували для мережі декілька курсів адаптації, тобто індивідуальних програм навчання, які стосуються працівників, фахівців на відділеннях банку, директорів відділень. Вони проходять програму, яка складається з 11 модулів, вони присвячені продуктам, процесам, ну і так далі, те, що необхідно їм в обслуговуванні клієнтів. Далі у нас є програма адаптації для заступників з операційної діяльності, вони відповідальні саме за цей процес, в них додається вже нормативні документи, законодавства, і вони там складають більш важкі вже тести, але однозначно необхідні в роботі. Є у нас програма навчання і для працівників каси. Вони також підкріплюються нормативковою вимогою для того, щоб супроводжувати фінансові операції. Ось такі 3 напрямки у нас є. Важливим моментом в адаптації це анкета зворотнього зв'язку, яка у нас автоматизована, призначається за тиждень до завершення саме адаптаційного періоду. Це добровільний такий підхід для отримання зворотнього зв'язку, але важливо для нас, тому що ми аналізуємо кожний відгук, рекомендації, щоб покращити саме процес онбордингу. Ще можу порекомендувати скористатися такою можливістю LMS – це роль керівника. Роль керівника має важливу річ в напрямку адаптаційного періоду новоприйнятого працівника. Коли ми призначаємо роль керівнику, то він має змогу подивитися, як проходить курс адаптації у його співробітника, безпосереднього підлеглого. Він може контролювати цей процес, але й може допомагати. Тобто він може в звіті поглибитись в тестування, подивитися, які питання були неправильні, і розібрати своїм новоприйнятим. В тому числі і направити його, де можна прочитати додаткову інформацію або пояснити процес. Це також крута річ, тому що сам керівник зацікавлений в тому, щоб ростити професіонали у своїй команді.